Команда 34-го телеканалу знову на червоній доріжці разом з зірками національного та регіонального телебачення. У столиці пройшла церемонія нагородження найкращих телевізійників України. Серед номінантів – «Телетріумфу 2018», репортер Анастасія Калуцька та репортаж Ольги Журавель. Усі деталі у наступному сюжеті. Цьогорічна церемонія, на відміну від інших, проходить навесні. Традиційно розпочинають з червоної доріжки. Зірки вітчизняного телебачення, згідно з дрес-кодом, у коктейльних вбраннях та у піднесеному настрої. Серед них і наші номінантки – Анастасія Калуцька та Ольга Журавель. Перед початком церемонії дівчата зізнаються, дещо хвилюються. Чувствую какую-то ответственность за целую команду в любом случае, потому что мы работали над этим материалом, я работала не одна, и мы все вместе приложили очень много усилий, и вышло это в рамках программы «Детали и итоги», и очень хочется, чтобы отметили всех. В этом году сражаться будем в номинации «Региональный репортаж». В рамках программы «Преступление и наказание» мы рассказываем о жизни семьи бойца АТО, где не соблюдаются социальные гарантии и действующее законодательство. То есть мы тоже сражаемся за справедливость и посмотрим, насколько благоприятный отклик получит этот сюжет. Найстарша і найпрестижніша премія країни зібрала у концерт-холі «Стереоплаза» сотні відомих телевізійників. Хтось з номінантів відпочиває за келихом шампанського, а хтось працює. Вибачте, я не даю коментарі, коли сама працюю. Поболівати за колег прийшов і метр українського телебачення Ігор Кондратюк. Шоумен відзначив саме регіональні номінації. Каже, з кожним роком так званий провінціальний телепродукт стає більш якісним. У регіональних каналів є величезна перевага перед іншими – це їхні місцеві новини, які насправді недооцінені, недороблені і так далі. І в них, якщо робити правильну журналістику, а не журналістику імені, не буду казати ім'я ректора, то це просто круті передачі. Медіагрупа «Україна» щороку показує високі результати на «Телетріумфі». Минулого завоювали 11 премій. Дві з них принесла у команду 34-ка. Вінником становиться «Деталі». Світські бесіди під спалахи фотокамер завершуються, коли на сцену виходять ведучі і починається церемонія нагородження. Найбільше статуеток, звичайно, взяли національні канали. Медіагрупа «Україна» отримала 3 нагороди. Олена Кузьменко, Олександр Моренко. Деталі.